День борщу вперше відзначається цього року в Україні. Рецептом національної страви поділився кухар Микола Кравченко. Бульйон готує з цибулі, моркви, кропу та свинини. Для ароматності додає спеції базиліку та розмарин. Овочі я лише промив, від шкірки їх не чистив, закидував, відразу так готував. Аби зберегти саме оцей смак і наваристий бульйон був. До бульйону додаємо картоплю, нарізану великими шматками. Далі смажимо цибулю та моркву. Секрет рецепту у томатній пасті з яблук та помідорів. На таку кількість нам приблизно потрібно буде 3-4 столові ложки. Годували кулінара борщем поляки. Як розповідає Микола, це була невеличка порція юшки яскраво-фіолетового кольору з шматочками буряку та моркви. Звісно, ми потім зібрали всіх поляків, купили продуктів і приготували їм справжній український борщ. Вони скуштували, зрозуміли, що те, що готують вони, то не український борщ. Але як би це не звучало, вони не змогли повторити цього. Тобто все одно в них виходив український борщ, а не український борщ. Тим часом до нашого борщу додаємо спеції. Вони допоможуть розкрити смак інших інгредієнтів. Що я ще додаю? Це обов'язково мелену паприку. Вона також додає кольору та аромату. Додаємо готову заправку до борщу та варимо 30 хвилин. Наступною до страви потрапляє капуста. Нам потрібно, щоб вона була повністю готова, повністю м'ягенька, але не доводити її до того стану, коли вона вже розварена і перетворюється в кашу. Тобто вона повинна тримати форму, але при цьому бути м'ягенькою. Буряк Микола додає до страви за 15 хвилин до готовності, аби борщ вбрав червоний колір. М'ясо рвемо шматочками та відправляємо до борщу у самому кінці. Така страва точно не залишить байдужим нікого, говорить кухар. Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Борщ краще подавати до столу через 2-3 години, додавши кріп та сметану. У нашій страві ще й французька гірчиця. Сьогодні ми приготували з Миколою таку неймовірну українську страву, наш борщ. Він вийшов дуже смачний. Тут купа інгредієнтів, які дуже класно доповнюють один одного. Я всім раджу приготувати такий борщик і всіх вітаю з Днем борщів. Марія Матюнькіна, Сергій Беранюк, телевізійні новини СІБІН.